capable de dessin avoir distingué. C'est un honneur que je partage avec toute l'équipe de l'ambassade de France. Сьогодні ми передаємо 6 тонн медикаментів, також автомобіль позашляховик і жорсткий човен для потреб УДЕС. Це почалося 24 лютого, сьогодні 20 жовтня, і ми продовжуємо допомагати і будемо продовжувати так само до перемоги. Посольство Франції і особисто Франція дуже багато допомагають нашому місту. Тобто ви знаєте, що нас підтримували і технікою, і пожежним обладнанням. На сьогодні ця техніка та пожежне обладнання вже працюють в містах, де вона потрібна. Тому, дякуючи посольству Франції, особисто пану послу, який особисто сьогодні приїхав і передав цю допомогу.